Активісти волонтерського руху «Перемога» розпочали свою волонтерську діяльність з часів Майдану. Після революції заходились допомагати подільським військовим. Зону АТО ці волонтери вперше відвідали ще влітку 2014 року. Побували під Слов'янськом. Віталій Підвисоцький згадує, тоді привезли бійцям тонни провізії. З першого разу ми 25 тонн продуктів харчування відвезли в зону АТО. От Анатолій Іванович Атаманчук тільки з першого разу 5 тонн картоплі дав. Наші волонтери зробили близько 9 тисяч банок фасолі з м'ясом. М'ясо постійно надає Анатолій Іванович. Що хочу ще підкреслити, що в нас є досить багато підприємців, аграрників. Підприємець із Чемерівців Сергій Крамар вже майже 3 роки співпрацює з місцевим волонтерським рухом «Перемога». Цього разу передає атовцям провізію. От сьогодні привіз копчене сало і ковбаси, 50 кілограм, солярку дає, постійно допомагає. Сергій переконаний, що саме так наближає перемогу миру в державі. Ми всі повинні там бути, але дякуємо їм, що вони там є, і ми хоча б якусь таку участь приймаємо в цій неправильній справі. Вона правильна справа, але несправедлива війна. Долучились до допомоги учні Чемеровецького НВК номер 2. Кажуть, про події на Сході знають не лише з блакитних екранів, а й з розповідей батьків, котрі несуть службу в АТО. Ми зібрали близько 100 пачок чаю та кави, а також теплі шкарпетки, які будуть зігрівати наших дорогих солдатів. Напередодні новорічних та різдвяних свят ми хочемо допомогти нашим солдатам. Ми віримо, що разом із нашими подарунками до них дійдуть часточки любові і тепла, які хочемо ми їм передати. Волонтери зупинятись не планують і надалі будуть підтримувати українських військових. У нас волонтерський рух називається «Перемога», йдемо працювати до перемоги. У нас руки не опустяться, хлопці не опустяться і в нас не опустяться. Скільки вони там будуть, скільки ми тут будемо з ними, допомагати їм. Дарина Денисенко, Михайло Габрух, з Чемеровецького району, для інформаційного випуску.